Во Львове начался второй всеукраинский диалог «Принципиум». Среди спикеров – политики, государственные и научные деятели и около сотни молодых людей, которые хотят изменить Украину к лучшему. Среди участников форума была наш корреспондент Лидия Полянская. Во Львове стартовал всеукраинский диалог. Его цель – передать опыт от представителей сфер культуры, политики, бизнеса и медиа инициативной молодежи Украины, предлагая послушать организаторов форума. Для нас було важливо, ми розуміли, що у нас є брак комунікації між середовищами. Україна, яка після Майдану вибухнула волонтерським рухом, громадським рухом, у нас є у нас є десятки громадських організацій, всі вони розбудовують демократичну Україну. Ідея полягала в тому, що треба було створити громадську організацію, яка виступила провайдером. Тому що, власне, в діалозі може зародитися щось інше, а особливо на перехресті. В течение 3 дней участники форума будут обсуждать пути налаживания сотрудничества и развития украинского общества. Сегодня одним из спикеров является Алим Алиев, который в том числе представляет интересы крымских татар. Послушаем прямую речь. Інтегрувати кримську молодь, бо в нас є неймовірна кількість розумних, талановитих людей, які мають підтримувати один одного, як українці, як кримські татари, представники інших національностей. На данный момент выступили уже 7 спикеров. Можем узнать впечатление от услышанного от участников форума. Коли я побачила, які будуть спікери на цьому заході, я просто не могла сюди не приїхати, адже це, я думаю, дуже добре і велика честь послухати таких людей і перейняти якусь частинку досвіду від них. Від таких заходів я більше беру натхнення, тому що коли перед тобою виступають такі спікери і вони розказують такі ідеї, це дуже розвиваюче, перш за все, тебе. Больше информации о всеукраинском диалоге в следующих выпусках «Заман». Специально со Львова Лидия Полянская, Эдем Сидалиев, «Заман», АТР.